Проспект Центральний, 26А. До кінця 2020 року цей будинок обслуговувало житлово-комунальне підприємство «Бриз». Світлана живе у цьому будинку. Розповідає, у січні 2021 року отримала лист, у якому йшлося про те, що у мешканців будинку підписана угода з товариством з обмеженою відповідальністю «Бризпро». Не було ніякого зібрання, ніхто не було ніяких зборів. Ніхто нам нічого не повідомив. Я тому і обурена. Надіслали нам такі собі папірці, щоб ми отримали на пошті листи. Я його не отримала, але отримали мої сусіди. Вони так нічого й не зрозуміли. Там щось дуже дрібним шрифтом було написано. Нічого не зрозуміло. У грудні, коли ще діяла угода з житлово-комунальним підприємством «Бриз», Світлана заплатила за їх послуги 146 гривень. У першій платіжці від «Бризпро» управляюча компанія оцінила свої послуги у 350 гривень. При цьому за півтора місяці жінка не бачила біля будинку жодного працівника товариства з обмеженою відповідальністю «Бризпро». Ми ще нічого не бачили. За січень місяць я теж хотіла б дізнатись, що вони зробили, за що я заплатила 350 гривень. Раніше будинок обслуговували не так, як хотілося б, але тоді це не потребувало значних витрат, каже ще одна його мешканка Анжела. Тоже саме ж, нічого теж не робив. Те саме було, теж нічого не робили. Коли ремонти, вода, опалення екрани, щось таке, тоді вони приходили, але і все. Згідно з даними аналітичної онлайн-системи U-Control, товариство з обмеженою відповідальністю управляюча компанія «Бризпро» зареєстрували 25 липня 2019 року. Статутний капітал – 100 тисяч гривень. У грудні 2020 року компанія виграла конкурс на обслуговування будинків у Заводському та Центральному районах Миколаєва. Кореспонденти Суспільного тричі зверталися до управляючої компанії, але у телефонній розмові директорка «Бризпро» Інна Хомколова та інші працівники відмовилися від будь-яких коментарів. За офіційною адресою компанії «Озерна 11Г» коментувати цю ситуацію також відмовилися. Рекомендували звернутися до їх керівництва офіційно. Ми скористалися порадою та надіслали інформаційний запит на ім'я директорки товариства з обмеженою відповідальністю управляюча компанія «Бризпро» Інни Хомколової. Поки чекаємо на відповідь, частину інформації спробували з'ясувати у департаменті житлово-комунального господарства. Виграла «Бризпро», тому що конкурсна комісія там за декількома критеріями, там був характеристики надані, були вищі у «Бризпро» і досвід був інший. Якщо не помиляюсь, саме за ціною послуги на управління в деяких будинках, там комплексно за формулою, були виставлені вищі оцінки. Управляюча компанія «Бризпро» і департамент житлово-комунального господарства своєчасно сповістили мешканців будинку про зміну управителя та ціни на послуги, говорить Володимир Ніколайчук. Сама управлінська компанія повідомляє співвласників, і ми згідно чинного законодавства маємо розмістити у засобах масової інформації та на офіційних своїх порталах, тобто це сайт міської ради та сайт департаменту ЖКГ, інформацію про проведений конкурс, що було зроблено з точки зору діючого законодавства. Так, є люди, які не знають. Є навіть люди, якщо чесно, які десь не знають, що там змінився в них управитель вже в інших регіонах міста, там, де люди саме обирали управителя. Ну, на жаль, поодинокі випадки такі і будуть. Ну, це вже, як на мене, людський фактор, що люди десь цю інформацію недоотримали. Ті люди, які не визначилися з формою управління, отримують послуги за результатами тендеру між різними управляючими компаніями. Якщо не влаштовує ціна або її співвідношення з якістю, можна змінити управителя або створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, каже миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Боже, як же це так сталося? Яке неподобство. Ну, друзі, це було в 18-му році, МДЛ, 19-й, там, компанії там, Південєм, Південна, там, я не знаю, там, які, це велика кількість управляючих компаній. Тут в корабельному районі там, Ліман, Океан, там ще. Тобто вибирайте собі будь-яку компанію, створюйте СМД. Кожен дім може обирати собі тариф самостійно. Міська влада, а саме департамент житлово-комунального господарства, є регулятором тарифу тільки на етапі проведення конкурсу, говорить директор громадської організації Миколаївська обласна організація «Союз юристів України» Дмитро Слободянюк. Надалі вплив на ціну мають як жителі, так і управляюча компанія. Питання ціни, воно є вирішальним. Можливо сказати, що не було конкуренції в цьому питанні, тобто ніхто не пропонував іншу нижчу ціну, тому затвердили ту, яка є. Однак можна казати, що це питання ціни, воно не є остаточним, оскільки і управляюча компанія, і мешканці певного будинку одного чи певного якої кількості, вони можуть розпочати перемовини вже одразу після проведення цього конкурсу, хоч на наступний день.
Механізм взаємодії такий. Мешканцям цих будинків потрібно об'єднуватися в цьому питанні, визначати дійсно реальну вартість, яку вони бажають сплачувати, підписувати відповідний протокол, складений за результатами зборів, і направляти ці управляючі компанії для відповідних коригувань і внесення змін до існуючого договору. Якщо жителі будинків та компанія, яка їх обслуговує, не можуть дійти згоди, сторони можуть достроково припинити дію угоди. Володимир Степанов, Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.